Це роман про головного героя, якого звати Михайло Олексійович, і він сам себе вважає Тисом, а учні його, він шкільний вчитель історії, учні називають його Карбідом, оскільки в нього погано пахне. А він вважає, що він Тис за аналогією до імператора Тиберія, Священної Римської імперії, який правив на берегах річки Тибр. А Тис живе у маленькому містечку Ведмедів, це вигадане містечко в Закарпатті, і він хоче увійти в історію як Тис. А його ідея, яка має його вивести, власне, в цю плеяду історичних постатей світового масштабу, це будівництво тунелю у Європу. Містечко Ведмедів знаходиться на кордоні із Євросоюзом, і дія роман розгортається в 2015 році. Логіка Тиса дуже проста. Якщо після революції, після того, як ми зупинили російську агресію, нам не скасували візи і далі існує цей кордон, то він під цим кордоном прориє тунель, і, умовно кажучи, кожен бажаючий зможе зайти з цього боку і вийти собі вже в Європі. І він вважає, що це українці на таке право заслужили, його вибороли. Але для того, щоб збудувати такий грандіозний інфраструктурний проєкт, йому потрібні спільники, і він збирає цих друзів, як і в кожному закарпатському містечку, з 8-6 це контрабандисти. І вони оцей тунель, його патріотичну ідею, бачать вже як можливість перевозити свої конкретні товари. І епіграфом до книжки є новина із Reuters за 2012 рік про те, що в Ужгороді знайшли, викрили цей контрабандний тунель. Справді, у нас 3 роки тому знайшли вхід у такий тунель. Він був довжиною 700 метрів, і це було чудо техніки, як на Закарпаття, де найвищі технології – це кавовий апарат, десь там поліподатковий. А це було транскордонне метро, тобто 700 метрів бетонна конструкція, в якій були прокладені всі комунікації, в якій були прокладені рейки, і якою їздив маленький поїзд, як у шахтах, та з вагонетками. І це транскордонне метро використовувалося для перевезення тютюнових виробів, алкоголю, наркотиків, людських органів і всього, що можна собі уявити. І тому, коли я вперше дізнався про цю новину, про те, що в Ужгороді є такий тунель, а вже в мене був у голові, існував цей головний герой, Тис, я знав, як я його бачу. Все раптом склалося в такий пазл, і от 3 роки я збирав цю книжку, частина з неї написана документально, фактологічно, і це розповідь про контрабанду, про те, як влучно назвала у своїй рецензії Лілія Шутяк роман про 100 способів контрабанди. Справді це так. Відсотків 25 тексту – це, в принципі, результати такого дослідження. Тобто те, про що я не знав, те, у чому я вагався, наприклад, я не описую. А описую я. Один з головних героїв – це, скажімо, Ікар. Це людина, яка прилітає через кордони свого села вночі на власноруч змайстрованому дельтаплані, привозить цигарки. І виявилося, до речі, що у цього героя є свій прототип. Оскільки, коли я збирав інформацію, я знайшов новину про те, що людина, закарпатець, вночі перелітав через кордон і там скидував ці ящики з цигарками. І тоді мені сподобалася сама ідея. І я написав своїм знайомим дівчатам, з якими ми вчилися на філфаці, які, власне, з того села. Я розпитав їх, як це виглядало, де був цей літак. Виявилося, що він не дуже ховався, але просто вночі собі злітав і прилітав кордон. І я написав вже цю історію, і перед виходом книжки виявилося, що ця людина, якою описується Роман Стойка, це активіст, учасник, не знаю, як його назвати, правого сектору, він керував цією операцією, і він почав цю перестрілку у Мукачеві в липні. І просто коли я збирав всю інформацію про нього, я не надав ваги взагалі імені людини. Так? Я думав, що цей персонаж зникне. А виявилося, що він далі продукує новини. І мало того, що він став Ікаром у романі, одним із персонажів, а це ще й людина, про яку можна написати щось таке, як біблійну притчу, оскільки 3 роки тому проти нього було порушено кримінальну справу за нелегальний перетин кордону на літальному засобі, апараті. А зараз він уже в липні цього року боровся проти контрабанди, тобто це як такий сюжет про блудного сина, про людину, яка одумалася і стала на бік добра. І зараз воює проти контрабанди, принаймні він так пробував всіх переконати. І це один з тих персонажів, які є тут. Нікого з реальних осіб я не описую, але загалом збірний образ цього міста, Ведмедева і цього міського голови Золтана Бартока, він дуже, він такий дуже реалістичний. Кажучи, і можна впізнати якісь риси окремих людей чи окремих міст. Тому мені здається, що, можливо, саме через це, наприклад, із усіх моїх книжок ця книжка в Закарпатті найпопулярніша. Так? Тому що багато хто читає її надії, напевно, себе побачити або,
або не побачите. Надіюсь, себе не побачите на сторінках цієї книжки. Дія роману розгортається напередодні Дня Незалежності, тому що цей тунель мали відкрити на День Незалежності 2015 року. І тому в ніч, коли морок розвіюється і, власне, починається вже День Незалежності, в ніч на 24 серпня наступає романна розв'язка. Я хотів написати книжку, в якій не було б жіночих персонажів, не було б якихось закоханостей і так далі. Але коли я написав до 40%, я зрозумів, що це важко і що насправді сюжет заклинив. І тоді я написав, тоді я ввів у сюжет одну жінку, це найкрасивіша жінка в цього міста. І після того, як у романі з'явилася жінка, все пішло шкереберть. Я втратив контроль над сюжетом, почалися смерті якісь невідомі. Зразу вбили одного з головних героїв, і в принципі ця жінка врятувала цей сюжет, але я дуже пручався довго, не хотів її туди вписувати, але в принципі не зміг.